Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Тривалий час наша команда вимагає від уряду повернути в державне управління газорозподільчі мережі, які безплатно забрали і користуються сьогодні олігархи Фірташ, Льовочкін і вся ця зграя. Мільярди українці з власних кишень платять, ці олігархи збагачуються. Льовочкін побудував собі нове межигір'я під Києвом, за 300 мільйонів доларів купив маєток у Франції, яхти сотні мільйонів доларів і літаків. Я питаю, скільки ви будете дозволяти Льовочкіну Фірташу грабувати українців? Непідйомні ціни на газ, непідйомні тарифи, втрати державного бюджету. Чому газорозподільчі мережі побудовані за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок українців, служать не українцям, доходи від їхньої експлуатації йдуть не українцям, а в кишені олігархів Льовочкіна і Фірташа? Коли ви прикриєте цю корупційну контору? Коли ви припините грабувати? Будь ласка, 30 секунд. Дякую, Олег Валерійович, дякую за ваше запитання. Ми, звісно, вживаємо заходи, в тому числі спільно взаємоспівпраці з Генеральною прокуратурою. Я думаю, що скоро ми вийдемо на фіналізування цих позицій. А ви знаєте, що за вашим зверненням працює робоча група. Це юридичні питання, які потрібно розмотати і його вирішити. А ще раз наголошую на тому, що ми працюємо над тим, щоб диверсифікувати, в тому числі, постачання газу як в Україну, так і через газорозподільчі мережі. Ми працюємо сьогодні з місцевими органами влади і закликаємо їх забирати на себе муніципалітети ці газорозподільчі мережі, більшість яких знаходиться сьогодні у власності муніципалітетів. Тобто ми займаємося цим питанням і ми обов'язково зробимо все, щоб диверсифікувати мережі постачання газу з одного боку, а з іншого боку не дати нікому зловживати монопольним становищем. І мені байдуже, які там стоять прізвища. Ми нікому не дамо грабувати Україну і українців. Дякую за ваше запитання. Дякую.